Вы знаете, мне, как плательщику военного налога и многим другим, непонятно, почему, как куда ни кинь, каков, каковец, сдаются. Хотя я тут не оправдываю их, это была заведомая провокация. Вы хоть что-нибудь в соотношении сил понимаете или нет? Я понимаю, больше вас. Три корабля, три маленьких корабля, один из них буксир, два боевых. Вы не слышали. И вокруг них сколько, и пускай они стреляют. Вы о чем говорите? Вы историю меня, меня учили в разных вузах военных беречь людей. Пане Андрію, чи для вас залишається актуальним запитання, чому не стріляли, знаєте, не відповідали? Я вважаю взагалі аморальними подібні розмови. Угу. Чому я поясню? По-перше, ви знаєте, от такі як пан Червоненко, якби вони стріляли, він би перший би кричав, навіщо? Вони провокували, бо він же ж каже, тобто то, що вони плили, він вважає, що це провокація. Але він каже, а чого вони не стріляли? Тобто, якби, ну, це те саме, що, знаєте, ті, які розказують, здали Крим без єдиного постріла, а потім кажуть, чого почали стріляти на Донбасі. Тобто, от та сама логіка, тут не так, бо так, тут не так, бо так. Давайте розбиратися в цій ситуації таким чином. Це наші, це абсолютно Росія не мала жодного права перекривати Керченську протоку. За жодним правом. Вони цього не могли робити. Це протока вільна для судноплавства. Україна має повне право в будь-який момент, не питаючи ні в кого ніякого дозволу, передислоковувати через цю протоку, що вона хоче. І ми це робили. Я не хочу зараз взагалі, от розумієте, у мене є купа питань до влади, там, до президента, до Муженка. У мене є купа питань по, там, по Іловайську, по багатьом питанням. Але я не хочу, ну, якби, займати позицію знищення власної держави і зараз тим більше робити крайніми цих наших моряків, які зараз знаходяться в полоні. Розказувати про те, як вони мали діяти. Всі такі стратегії, всі такі спеціалісти, вони точно знають, як треба було робити і так далі. Давайте ми не будемо просто зараз займатися, ну, от мене це, чесно кажучи, навіть я от зазвичай спокійно, але мене це навіть себе виводить, от така от позиція.